аби промоніторити ситуацію зі стічними канавами на Іршавщині, проїхалися селами. Відвідали Дешковицю та Сільце. Одні прочищені, охайні, інші явно не бачили рук господаря. Так виглядають узбіччя у межах населених пунктів. Кожен має свою частку, як ділянка землі. У чоловіка так він чистить свій промежуток. Вода сама собою, коли великі дожди, сама собою йде по дорозі, а решта йде потім, пакуєте. По потребі ся чистять, кожен дивиться сам. Чистими, так. Да. У нас досить таке село активне, і сільрада нанимать постійно люди, такі є двоє-троє люди, що вони їм заплатять, і вони почистять, папірчики все позбирають. З таким у нас проблем не є в селі. У цьому році чистили, робили ми практично все робили за свої кошти. Так. Хто як може, де треба, хто може, сільська рада, якщо не має змоги людина зробити то, то вони роблять за свої кошти. Якщо людина має змогу, то робить сама. Ми за тим контролюємо, ми живемо так, що то мусимо робити, щоб були стоїчні. Якщо великі зливи, то теж нам самим вже робить вред. Питаємо, як впливають на тих, хто не хоче поратися перед своїм дворогосподарством. Адже непрочищені канави сприяють затору бруду, вода не стікає і у період підвищених опадів, якось у цю пору, може призвести до підтоплення будинків. У тому числі і тих власників садиб, які дбають про чистоту своєї прибудинкової території. Ми своїми силами, вони де можуть, вони чистять канави, а де не можуть, я не маю машини, трактора, прочищаю. Це дуже серйозно і хочу, щоб було, ну, бо розумію, що немалі гроші. Пішло більше 2,5 мільйонів гривень, уклалося в дорогу на цьому році, я освоїв. Просимо, повідомляємо, зобов'язуємо громадян прибрати прилеглі території і в тому числі кювети, які прилягають до їхніх дворогосподарств. І дуже ми практикуємо своїх людей. Штрафувати ліпше вже якось уговорами. Хто несе відповідальність за очищення канав та чи є механізм впливу на недобросовісних жителів населених пунктів, цікавимося у представників місцевої влади. Спасіння утопаючого – проблема самого утопаючого. Якщо ми самі до чогось це не прикладемо, значить, ніхто нам нічого не принесе. Виходить, механізм впливу таки є, та не всі сільські голови його застосовують. Бояться негативної думки електорату. А тим часом питання очистки канав набуває особливої актуальності під час такої кількості опадів, які випали у нашому краї за останні дні і загрожують паводком.